Їжа набагато смачніша за таким гарним столом. Сьогодні ми вам розкажемо, як обрати сучасний гарнітур для своєї столової. Столовий гарнітур призначений для окремої від кухні, їдальні або обідньої зони. Вважається, що прийом їжі варто організовувати не на кухні, а в їдальні. Вибір столового гарнітура залежить від площі приміщення та стилю кімнати. Звісно ж, стандартно кухонний гарнітур состоїть із стола і стульів. В середньому це 4 стула, або 6. Але є такі фабрики, які випускають і гостину, і столову групу в місті. Тобто ми можемо вибрати з одної колекції цілий комплект. Це може бути стол зі стульями, звісно ж. Це буде основна частина нашого гарнітура. Це можуть бути вітрини, углові, однодверні, двохдверні. Часто беруть ТВ-тумби. Стіл – головний елемент, більше того, центр столового гарнітура. Якщо ви зважилися формувати столовий гарнітур самостійно, почніть саме з вибору столу. І все ж не нехтуйте порадами спеціалістів. Для прикладу, основний стриманий колір можна доповнювати яскравими плямами, стільцями або кріслами іншого кольору. Також можна створити монохромний класичний настрій, тобто основний шоколадний колір варюємо в 4 і більше відтінках. Вибір матеріалу для кухонного гарнітуру достатньо велик. Це дає нам можливість підібрати його під будь-який стиль і інтер'єр. Вибираючи столовий гарнітур для кімнати їдальні, заздалегідь подумайте про форму столу, розміри, кількість місць, матеріал і стиль, що співзвучний із загальною концепцією кухонного простору. Важливо вирішити, це буде просто стіл або стіл-трансформер з розсувною стільницею, щоб за потреби можна було збільшувати площу столу. Сейчас пользуются спросом столы из каленого стекла и МДФ окрашенного. Но новинкой этого сезона стали столы из стеклокерамики. Також, вибираючи стільці в їдальню, варто звернути увагу на матеріал виготовлення стільців, висоту спинки, форму сидіння стільця з обивкою або без неї. Буфети, серванти і вітрини також є елементами меблів кімнати їдальні. Столовий гарнітур допомагає зонувати приміщення і створювати справжню затишну атмосферу вашої оселі. Проводьте більше часу зі своїми близькими та друзями в такій приємній атмосфері.